Про те, що Херсонщина має потенціал для розвитку туризму, говорилося вже не раз. Але для втілення планів у дійсність потрібні реальні дії. У кожному туристичному місті яскравий колорит та настрій створюють берегині народних традицій – майстрині хендмейду. Вони звернулися до телеканалу «Херсон Плюс», аби бути почутими та попросити підтримку у місцевої влади. Конечно, хорошо было бы, чтобы у нас была ярмарка в определенном месте, благоустроенная, с какими-то красивыми домиками, чтобы люди знали, что в этом месте можно всегда найти что-то интересное для себя, чтобы чему-то научиться, проводить там мастер-классы. Это действительно вещи, которые привлекают большое количество туристов в город. У великих містах на постійній основі діють місця, де туристи можуть знайти для себе щось цікаве, а майстри показати світу свої роботи. У Херсоні на бульварі Мирному також є місце, де працюють художники та майстри. Проте потрапити туди новій людині непросто. До того ж, про благоустрій херсонського узвозу навіть не йдеться. Площадь за ринком, бульвар Мирный. Прекрасное место, очень красивое, зеленое. Но возможности там выставлять свои работы у нас нет. Там они постоянно заняты, эти места. Люди работают, очевидно, какие-то там вложения делают. Место совершенно не оборудовано. Людям негде не остановиться, разложить свои вещи. Я езжу по всей Украине. Видела город мастеров Полтавы, Одессы. На Андреевском спуске очень часто. И видела, как они все организовывают. Обратите на нас внимание. Ведь мы такие самобытные. У каждого свои работы. Оксана – майстриня з Нової Каховки. Вона багато подорожує Україною, а її ляльки-мутанки давно оселилися у приватних колекціях за кордоном. Вироби мистецтва дуже тендітні, а приїжджаючи в Херсон, доводиться тягнути із собою ще й стіл, стілець та велику парасольку. Вона, як і інші, мріє про нормальне місце, де можна буде виставити свої роботи і в разі дощу не боятися, що багатоденна кропітка робота зіпсується. Энное количество лет назад поставили домики. Это было очень чудесно. Эти домики потом я видела и перед Новым годом, около юбилейного. То есть они существуют в городе. Почему бы вот эти домики не поставить? Ведь правильно сказано, когда идет дождь, у нас работы, и дождь их может повредить. Жалко, столько труда вложено. Про народні традиції, що передаються в родинах майстринь уже багато поколінь, вони можуть розказувати десятки історій та легенд. Наприклад, Оксана в свої мотанки вшиває шматочки столітнього полотна, котре зіткала колись її прабабуся. Це перевертиш, дівка-баба. Вот она еще не замужем, она с такой обязательно атрибут, длинная коса, это жизненная дорога. Ну, появляется молодой человек, свадьба, вечер. Одевает достойный, красивый фартук. Стою в выставочном зале, подходит муж с женой и говорит, а можно вашу куклу? Я говорю, можно. Он делает вот такое вот движение. Говорить, надоело їй замужем. Створення ляльок – непростий ритуал. У них прихована продавня жіноча магія. Для когось сувенір, а для когось справжній оберіг. Аби створити його, майстер має дотримуватись суворих правил. Куклу-мотанку роблять тільки з нового матеріалу. Чому, говорять, зі старого? Зі старого може зробити бабушка або мама з тої одежди, в якій була щаслива. Кожна ткань, кожен матеріал несе свою енергетику. Сьогодні знавці хендмейду намагаються триматися разом та жартома називають себе гільдією херсонських майстрів. Вони можуть розказати, показати, навчити, провести майстер-клас, але потрібне постійне місце, де все це можна було б реалізувати. Дуже хочеться, щоб в нашому місті були умови для таких майстериць, як я. Хотелось бы, чтобы у нас были свои клубы, а самое главное – постоянно действующие места, типа вот как в Киеве Андреевский узвиз, где люди постоянно предлагают свои изделия. Это же не просто изделия, это частичка нашей души. С нагоди свят у місті проводять ярмарки, проте вони носять разовий характер, а за участь у фестивалях потрібно викласти кругленьку суму. Прекрасный фестиваль «Ты шо», но дело в том, что он проводится два раза в год. Это для такого большого региона, как наш, маловато, конечно. Поэтому желательно, чтобы ярмарка была на постоянной основе, благоустроена. Майстри хендмейду мають золоті руки. Аби реалізувати ідею з містечком майстрів у Херсоні, вони готові докласти і власних зусиль. Такий проєкт міг би зібрати багато людей, а ще повернути подих життя на спорожнілі вулиці центру міста.